Я такого приниження зазнала, такого не може бути. І відношення такого до людей не може бути. Розповідає житомирянка Олена Тимошенко, яка звернулася до Житомирської обласної організації Товариства Червоного Христа на вулиці Лесі Українки, 4, щоб отримати крісло колісне для її чоловіка. Я звернулася за допомогою, як мені порадили, для інваліда першої групи, щоб надали допомогу отримати інвалідного візка, і так, як він потребує. Коли я звернулася, прийшла, мені запропонували ще допомогу продуктовий набір. Я його отримала. Продуктовий набір, як мені роз'яснили, коштує 1700. І як держава нічого не допомагає, запропонували заплатити благодійний внесок 100 гривень. Я заплатила, і я пішла питати за допомогу щодо інвалідного візка. Мені сказали, що безкоштовно мені нічого не дадуть, що візки вони в прокат тільки здають. Я за півроку повинна заплатити благодійний внесок 400 гривень. Я пояснюю, що інвалід першої групи, без обіх ніг, учасник бойових дій, чорнобилець. Він каже, вас таких багато, він отримує пенсію, значить він повинен купувати собі. Вам потрібен візок, ідіть збирайте гроші. Я розказую дословно. Я говорю, як так? Це ж я звернулася до благодійної організації. За словами Олени, розмовляла вона з заступником голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Христа Валерієм Голумбовським. Чоловік заперечує, що пропонував жінці заплатити 400 гривень за прокат крісла колісного. Леночка, з цим чоловіком поговорила? Так, так. Ви мені сказали, що я повинна заплатити 400 гривень за півроку прокату коляски. Це ж було, а якщо я не безкоштовно, я трактую так, як мені золота знайти. Таких принижень, як я зазнала, я давно не зазнавала. Була сума названа, я підійшла, мені кажуть, ви хочете коляску? Безкоштовно вам нічого не буде. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, була лімітована сума сказана? Ні, сума, мови про суму не було. Я сказав те, що я сказав. Те, що було, що коляску ми даємо на прокат, даємо на півроку, на 3 місяці, на півроку, якщо є крайність необхідні, можемо продовжити. Раз. Коляску, що ми ще даємо на прокат? Тому що даємо на той термін, щоб за цей період людина могла собі десь купити. Ми даємо тимчасово, тобто надаємо тимчасову підтримку. Пане Валерію, а якщо вона б відмовилась платити благодійний внесок, чи надали б ви їй коляску без оплати? Ну, представити до документи необхідні. Звісно, ми даємо людям на прокат коляски, що ж не даємо. А, не тільки коляски. А от іменно дати благодійний внесок, вона відмовляється. Ви дали б? Звісно, без проблем. Вона йде, щоб заплатити. Ми такого не говоримо. Брати візок від Червоного Христа житомирянка відмовилась. Не буду. За словами голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Христа Олександра Богдана, благодійний внесок в організацію люди дають за власним бажанням. Люди приходять, надають паспорт, ідентифікаційний код, довідку про те, що інвалідність, що вони потребують такої допомоги, ми видаємо. Ми в журналі записуємо їхні дані, але всі дані вони приходять за оригіналами документів. Окрім документів, скільки це коштує? Це не коштує нічого, тому що це безкоштовна допомога. А якщо людина бажає надати благодійну допомогу, вона надає. Такої системи немає, що ми фіксовано говорили якусь суму. Ми говоримо про те, що якщо людина бажає внести благодійний внесок, вона його вносить. Якщо ні, ні. Благодійні внески від населення йдуть на статутну діяльність, розповідає Валерій Голумбовський. Ми благодійних внесків не беремо, скажімо так. А якщо людина сама бажає, стоїть купілка, і вона туди кидає. А куди ці благодійні внески йдуть? Благодійні внески йдуть на основну діяльність. По уставу це і перша допомога, і все остальне, і благодійні акції, і матеріальна допомога, і це закупка продуктів. Не тільки тут, в Житомирі, а на місцях і в районах так само. Багато людей отримують фінансову допомогу, звертаються. За словами Андрія Мілютіна, керівника міського центру з надання безоплатної вторинної допомоги, гуманітарна допомога є безоплатною для тих людей, які її отримують. Гуманітарна допомога – це вид безвідплатної допомоги засобами для життя, що безкоштовно поширюється серед населення районів, охоплених гуманітарною катастрофою, або тих, що перебувають на її межі. Для умов озброєного конфлікту міжнародний суд визначив допустиму гуманітарну допомогу як надання продовольства, одягу, ліків та іншого гуманітарного
гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога відрізняється своїм терміновим характером і тим, що використовується для полегшення долі жертв стихійних лих. Червоний Хрест, якби вони саме надають гуманітарну допомогу. І тому, якби в цьому визначенні я сказав, що це безвідплатно, абсолютно безкоштовно проводиться ось така допомога для громадян. Кореспонденти Суспільного звернулися на гарячу лінію інформаційного центру Національного комітету товариства Червоного Хреста України, куди телефонувала і житомирянка Олена Тимошенко. Тимошенко Олена Леонідівна зверталася до нас 5 квітня. Її звернення є обов'язковим для чоловіка звернутися до заступника начальника обласної організації. Була розмова, що безкоштовно нічого не надасть, і потрібно сплатити 400 гривень за півроку користування. В подальшому потрібно заплатити за кожен місяць. Скарга направлена до комплекс-менеджера Євгена Наумчука, генерального директора, для включення до внутрішнього розслідування. Розслідування триває, то буде зворотній зв'язок, але зараз зворотні зв'язки до 30 днів можуть іти, бо тому що по військовому часу вони нас збільшили до 30 днів. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, новини, Житомир.